Скандал з мігрантами у Маріуполі набирає обертів. Місцеві жителі скаржаться, приїжджі їх ні у що не ставлять. Вночі під вікнами влаштовують танці під музику прямо під носом поліції, яка заплющує на це очі. Ось так мігранти поводяться в Маріуполі. Вночі люди не можуть заснути. І так майже щодня. Неподалік відділ поліції. Там не реагують. Київська 49. Судячи з коментарів людей у місцевому чаті, що робити з такими концертами, місцеві не знають. І відверто побоюються приїжджих. Найцікавіше, що мужики з Донецької області воюють, а приїжджі танцюють. Але тут нема чого дивуватись. Не дай Бог їх чіпати. Потім з їх головними справи мати. Можна життя позбутися. Тут криша ахматівська заправляє. Тому якщо трапиться кіпіш, приїдуть чеченці. Вже не перший раз таке було. Нічні танці – це ще не найстрашніше дійство у Маріуполі. У місцевому чаті люди опублікували відео, де автомобіль дрифтує на пішохідній доріжці і далі їде просто тротуаром. Ні реакції пішоходів, ні поліції на це не було, тільки зняте зі сторони відео. На яке була, правда, реакція у вигляді коментарів у чаті? Приїжджі на занижених десятках. Найцікавіше, там поліція у 200 метрах нижче. Нова влада, нові правила. У нові правила, ймовірно, входить і новий метод будівельних робіт. Ось так скидають цеглу прямо на тротуар, а поряд припарковані автомобілі. Могли б і перевіряльників дочекатися, потім кидати. Місто під окупацією Русні. Техніка безпеки вийшла із чату. Тим часом, як повідомляють місцеві жителі, у Маріуполі з'являються нові блогери та за сумісництвом заробітчани із Середньої Азії. Знімають пейзажі міста, а заразом рекламують послуги з ремонту під'їздів. Здрасте, дорогі друзі. У нас сьогодні в Маріуполі дуже хороша, отлична погода. Знімаю сонячно. Дорогі друзі, сказати могу, ми ще ремонтом займаємося. Вот так. Это полез. Красим, шкатурим, шпаклюем. Тим часом квартири українців, які покинули Маріуполь через війну, собі привласнюють росіяни. Створено спеціальні комісії, які визнають житло безхазяйним. За останніми даними, таких об'єктів налічується вже близько 200, повідомляє слідство «Інфо». З'явилися вже й так звані ріелтори. За їхніми словами, квартири купують мешканці Донецька, Луганська та, звісно, росіяни. Приїжджають навіть із Сибіру. Їм подобається морський бриз, кажуть фахівці із продажу. Власні в основному це приїжджі. В основному приїжджі. Тут ж ближні ДНР, це Макіївка, Донецьк, навіть Луганськ. І закінчувала Сибірю. Сибіряни теж присматривають у нас морський бриз. Мешканка Маріуполя, яка виїхала з міста, розповідає, представники так званої місцевої влади почали вимагати доступу до квартир, щоби перевірити електрику, труби. Жінка передала ключі сусідці. От позвонилися з адміністрації, сказали так, що ви зрозумієте, тут приїжджають будівельники. Їм не маєте жити, це все тимчасово, на 3 місяці, поки люди повернуться. І вам краще погодиться, не йти на конфлікт з нами. Зрештою, у квартиру жінки заселилися двоє будівельників, як їй розповідали із Санкт-Петербурга. Але в цьому випадку з господаркою квартири принаймні поговорили. Багато помешкань без хазяїв просто зламували та заселяли інших людей. За словами ріелтора, це робили, щоб перевірити, чи є хто живий після бойових дій, хоча насправді це просто відмовка для майбутніх власників чужого житла. Тут були сліди взлому, це коли закінчились бойові дії, виясняли, де проживають, якщо там... Не живые или живые. Но здесь получается повреждение из-за того, что выламывали. Но зато поміняли окна, зробили відкоси. Для росіян звозять і іпотечні будинки. Причому на місці знесених через російські бомбардування багато поверхівок. Маріупольцям же, які залишилися без даху над головою, або взагалі нічого не пропонують, або як максимум виселяють на околиці міста, повідомляють журналісти слідства «Інфо». Таким чином, окупаційна влада проводить відкриту русифікаторську політику, перетворюючи український Маріуполь на російський курорт.
Також до окупованого Маріуполя продовжують звозити мігрантів із Середньої Азії та Кавказу. В даний час місто переповнене чеченцями і дагестанцями, які приїхали на заробітки та залишаються в місті жити цілими сім'ями. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини.